Мені, наприклад, дуже допомагало слухання, ну і, звісно, читання. А граматика – це так, лише півроку вивчення. Отже, один з секретів, який ми хотів би теж поділитися, є така наступна річ. Тобто, при вивченні мови важливо постійно, хоч потрішечки, але просуватися, не дивлячись на якісь перепони. Ну, наприклад, там щось не вдається вивчити, це не означає, що треба тут зупинитися і поки це не вивчити, не йти далі. Навпаки, потрібно йти, йти, йти. Так, наприклад, ви можете дуже легко з'ясувати, що такі форми, як I've been learning and або I was learning, насправді використовуються дуже часто як синонімічні. Вони мають, по суті, одне і те саме значення. Хоча, працюючи з літературою, ви можете там дійти до такого негативного настрою, що вам ніколи не розібратися, що як зрозуміти ці слова, ці правила. Так само, наприклад, дуже важко зрозуміти правила використання owing to and due to. Хоча, якщо ви працюєте з текстом, можете дуже легко помітити, що ці форми, вони використовуються в позитивній і в негативній формі. Ну, наприклад, owing to – це може перекладатися як завдяки чомусь. Завдяки допомозі своєї дружини мені вдалося написати цю книгу. Owing to support of my wife, I've managed to write this book. А due to використовується тоді, коли можна перекласти як через щось. Due to bad weather, flight have been cancelled. Ну, от такі прості речі, які можна зрозуміти просто вже в самій практиці. І от один з найважливіших секретів вивчення мови полягає в тому, що потрібно, якщо навіть правила не зрозуміли, якщо навіть не зрозуміло з текстів щось, то потрібно просто розпочати використовувати мову, і тоді ви можете зрозуміти абсолютно логічне рішення тої чи іншої проблеми. Ну, наприклад, часто непокоїть учнів те, що в англійській мові є багато слів, які однаково вимовляються, але пишуться по-різному. Ну, навіщо ускладнювати мову? Можна ж просто якось то по-різному вимовляти. Так і було б легше. От. Але тепер інша проблема. Наприклад, є слова, які пишуться майже однаково, але вимовляються по-різному. Це ось що, навмисно створюється для того, щоб ускладнити вивчення мови? Ні, абсолютно ні, тому що коли ви почнете використовувати, ви зрозумієте цю логіку. Приклад такий може бути. От ось послухайте, я вам скажу таку фразу. I can't do this, I can't do that. От що я сказав? Я зміг зробити це і зміг зробити інше. Або навпаки, я не зміг зробити це і я не зміг зробити інше. От. Дуже важко зрозуміти, тому що оця маленька «т» наприкінці слова «can't». А не зрозуміло, чи є вона, чи ні, тим паче, якщо наступне слово починається з літери «д». «D». «I can do», «I can do». Тобто, але рішення англійці знайшли дуже просте. Вони вимовляють, якщо це заперечна форма, вони кажуть, як промовляється слово, як воно пишеться. «Can't», «I can't do this». I can't do that. Я не можу зробити це, я не можу зробити інше. Тоді як стверджувальна форма can вимовляється як can, not can, як вона пишеться. Ось таке просте рішення. Тобто правило яке? Секрет полягає в тому, що почніть просто самі використовувати, можливо записувати себе на відео, як я зараз це роблю. От. І потім ви зрозумієте, що рішення може бути абсолютно просте, і логіка достатньо теж проста. Не потрібно занурюватися там в безліч літератури, впадати в депресію, там що щось не вдається. Справа в тому, що гуманітарне знання, таке як вивчення мов, філософія, етика, на відміну від технічного знання, воно йде протилежним шляхом. Якщо в технічному в набутті технічного знання шлях йде від однієї точки до іншої, наприклад, є початок, є середина, є кінець, є завдання, є алгоритм рішення, є само рішення, відповідь. От, то в гуманітарному знанні навпаки, вам потрібно йти не прямою лінією, а як ото занурюватися в коло, занурюватися в нього і не ходити по ньому, так,
але входити і виходити з нього, тобто в багатоманітті всього загального знаходити щось єдине. Ось це основне вміння, яке дають гуманітарні науки. Ось приблизно все, що я хотів сказати. До побачення. Хай щастить.